У дитячому шлунку – магніти. Цьогоріч в обласній дитячій лікарні хірурги прооперували вже двох малюків, які проковтнули магнітні кульки. Чужорідні предмети в організмі маленьких пацієнтів з конструктора антистресу. Його подарували малим на новорічні свята. Ціна іграшки – кілька сотень гривень. Та через необачне користування нею можна заплатити здоров'ям. Такі випадки не поодинокі, кажуть у медзакладі. Про наслідки, на перший погляд, нешкідливої забавки – наш наступний сюжет. Історія з магнітами в кишківнику сина Катерини Проніної почалася півроку тому. Спочатку в дитини болів живіт, потім Святослав почав різко худнути. І все це супроводжувалось нудотою. Через 4 місяці лікування вдома у Кам'янському пішли на рентген. Побачене шокувало. Думали, дитина проковтнула якусь прикрасу чи сережку. Проте виявилось, то магнітні кульки з конструктора. 16 магнітів і одна гайка. Лікарі оперували малюка тричі. Зараз Святослав лікується вже вдома. Він на дієті і їсть тільки перетерту їжу. Прогнози медиків втішні. Та те, що пережили, згадує мама хлопчика, не побажаєш і ворогу. Спайка кишечника була. Виходить, після спайки у нас через 2 дні случилась інвагінація. Те, що взагалі предположити вони не могли. Теж це коли кишка в кишку входить. Це теж ужасні болі, він мучився, кричав, але це не своїм криком, це дуже больно. А я взагалі предположити ніколи не могла, у мене якби дитина нічого в рот ніколи не брав. Тобто у мене те, що інородне тіло може якось бути, це було саме останню очередь. Малюк проковтнув ось такі, на перший погляд, безгрішні магнітні кульки. Їх легко купити в магазині і часто ці іграшки дарують дітлахам як презент. На святвечір подарували антистрес і старші доньці Владислава та Олени з Марганця. І зараз їхній менший син 5-й день у реанімації. Старша дочка положила на підоконник, бачили, як він стягнув, і одразу в рот. Тобто ми це обнаружили одразу. Тому бачили, як він потім в рот, і одразу ж це було зрозуміло, що це. Тому що один той, який тут останній, який ми бачили, він якраз і був в желудочці, остальні всі були в кишечнику. Сказали, як антистрес, такий от антистрес у нас зараз. Магнітних кульок дворічний Єгорка проковтнув 6. Батьки помітили, як малий ковтав уже останню. Он начал часа 2 просто кричать сильно и выгинаться полностью. Мы не знали, чем ему помочь. Потом рвота началась сильная, такая желтая пена. Вызвали скорую, и нас сразу с Марганца на Днепропетровск. Лікарі оперували Єгора з ночі до ранку. Магнітні кульки розпорошились організмом. Медики кажуть, зачасту діти проковтують магнітики не за один раз. Тому і знаходяться вони в різних частинах шлунку та кишківника. Через це злипаються стінки. Проте, чим швидше виявити, тим ефективніше лікування. В связи с тем, что длительное нахождение магнитов, нарушилась уже функция кишечника, и восстановление и период заживления у них проходит дольше. По нашему опыту, когда мы стали сталкиваться, наиболее количество магнитов, которые мы находили, было и 28 штук. Мы можем вот оперировать от 5 до 8 детей. И это ежегодно, за последние 5 лет. Руйнація тканин такими іграшковими магнітами відбувається за лічені години, зазначає Сергій Коваль. Их сила настолько велика, что вот если продемонстрировать связку непосредственно со Святославом, который находились у него 16 магнитов, с такой силой они удерживают, издавливают даже тяжелую связку ключей. Магнітні конструктори батьки потерпілих малюків викинули на смітник. Така ж доля спіткала й інші іграшки з дрібними деталями. А інших закликають сторонитися таких антистресів. Взагалі, це навіть не продавали, не покупали. Це дуже страшно. За останні 3 роки кількість дітей з магнітами в животі зросла втричі, кажуть в обласній дитячій лікарні. Ми бачимо определенне увеличення кількості поступлень таких дітей в періоди, коли йдуть праздники, коли дітям дають нові ігрушки. Це нормальна ситуація для дитини – вивчати те, що він перший раз бачить, те, що йому цікаво. Поэтому взрослые родители должны следить за детьми. Мы бы рекомендовали всем родителям в случае, когда они видят необоснованную клинику, повышенное выделение слюноотделения, саливация, так называемое, затруднение дыхания. И возраст ребенка соответствует до 7 лет. Лучше обратиться в нам лечебное учреждение, на приемный покой, в любое время дня и ночи. Это круглосуточная служба. Наглядати за дітьми, а за можливості взагалі не купувати іграшки з дрібними деталями, магнітиками та батарейками. Ні своїй дитині, ні на подарунок. Ось як вберегтися від того жахіття, яке принесла забавка героям нашого сюжету. Все буде добре, да? Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».